что принципиально важно, это когда западные журналисты говорят о том, что вот в России вы уничтожили Мариуполь. Когда ты видишь сам и говоришь с мариупольцами, то ты видишь, что прилеты шли с той стороны, которую обороняли азовцы. То есть они стреляли со стороны завода Ильича, со стороны Азовстали. То есть оттуда работала тяжелая техника. Поэтому дома разрушенные, которые смотрят на порт, на Азовсталь, смотрят на завод Ильича. То есть прилеты шли оттуда. Слухайте, а я от, от чи знайдеться в Росії хоча б одна людина, яка поставить логічне питання? Чуваки, дивіться, нам для того, щоб знищити, в принципі, Маріуполь з усіма, ну, нам не потрібно було чекати, поки туди буде вторгатися армія, да? Якби це було потрібно. От і все. Співставлення лінійних фактів одразу скасовує оцю цю пропаганду, в яку вони ввалюють мільйони. От просто ви ставите одне питання. Чому Маріуполь до цього він був квітучим містом, яке вбухали там купу бабла, яке зробили надсучасним, яке мало працюючі прибуткові підприємства. Прийшли росіяни і все. І ми раптом такі, о, росіяни прийшли. Давайте, от по росіянах ми не будемо стріляти. По своїх будемо. Будемо по своїх. Бій своїх, щоб чужиє боялися. Угу. Давай, так, що там у нас? Що там у нас? Так, наводь, наводь. Куди ти наводиш? Не по росіянах. Ні, ні. Не треба, ще там раптом з'явиться Соловйов, нашу вбивати таку людину. Хірач по багатоповерхівках. Так, що там далі? Так, ти лізь на трубу з бомбою, кидай її на палац культури. Так, що там, вагітних всіх уже звезли до пологового будинку? Все, давай, наводь, стріляй.